З вами модельний ряд, і ми продовжимо знайомство із новою сонатою. На початку програми я вже казала, що корейці взяли дуже високий темп розвитку, і це позначається на технічному оснащенні також. У попередній сонати автомат був 4-ступеневий, у нинішній вже 6-ступеневий. Причому він заточений не тільки під активний драйв, а ще й вносить свою чималеньку лепту в економічність. Дану коробку вже випробували на новому кросовері Hyundai iX35, і вона заслужила оцінку відмінно. Швидкі та логічні перемикання – козир цього автомата. У випадку із сонатою можливості такої трансмісії ще більші, адже тут керувати перемиканням передач можна і в ручному режимі за допомогою підкермових пелюсток. Інженери не обійшли увагу і відданих прихильників механіки, адже в гамі пропонується шестиступінчата коробка. Лінійка моторів для сонати невелика, їх усього два. Обидва бензинові. Дволітровий силовий агрегат має потужність у 165 конячок. Для тих, хто любить гарячіше, мотор на 2,4 літра об'єму і 178 кінських сил потужності. Що стосується витрат пального, очікувані для дволітрового мотору із автоматом показники 10-12 літрів на сотню в міському циклі, для седану такого класу гарний результат. Платформа автомобіля абсолютно нова, тож систему підвіски для сонати підібрали індивідуально. Спереду це двоважельна підвіска, ззаду – багатоважельна. Та головне, що вона може забезпечуватися новітньою розробкою фірми Hyundai – системою IGCS. Це перша в світі система активного управління геометрією задньої підвіски, що забезпечує великому седану легку керованість. За переконанням інженерів, їхня розробка діє набагато ефективніше існуючих конструкцій з ефектом підрулення. Суть роботи системи в тому, що спеціальні приводи здатні на ходу змінювати кути установки задніх коліс, підвищуючи стабільність. А коли машина заходить в поворот на високій швидкості, програма роботи AGSC змінюється. Задні колеса повертаються на певний кут. Завдяки цьому покришки зберігають кращий контакт з дорогою. Отже, характер машини доповнюється спортивними рисами, і, що важливо, в небезпечній ситуації електроніка робить автомобіль більш стійким до заносів. Для водіїв, що експлуатують свої автомобілі переважно в мегаполісах, є важливі нюанси. Наприклад, шумоізоляція. В новій сонаті, окрім стандартної обезшумки, збільшені за товщиною бокові шибки. Це додає комфорту. Ще один важливий нюанс – кліренс. В новинці це 170 мм. Цього цілком достатньо, щоб не перейматись через наші горизвісні вибоїни, саморобні лежачі поліцейські і навіть штурмування бордюрів. Виробник гордо підкреслює, що попереднє покоління автомобіля зарекомендувало себе як один з найбезпечніших представників сегменту середнього класу. Дебютантка не відстає. Конструкцію сонати посилили за рахунок ребер жорсткості, стійок і спеціального захисту від бічних ударів. Крім того, структуру кузова доповнено набором засобів пасивної безпеки. Це фронтальні і бічні подушки зі зниженою кінетичною енергією, передні і задні шторки безпеки, активні підголівники. Зрозуміло, чотириточкові паси безпеки спереду доповнені ще й подвійними переднатяжувачами із обмеженням максимального навантаження на грудну клітку. До речі, пасажирські подушки можна деактивувати спеціальним ключем у бардачку машини. Ще один реверанс від Hyundai в бік автовласників із маленькими дітками.
Крокуючи в ногу з прогресом, корейський автоконцерн Hyundai представив світу серійну версію свого першого гібридного автомобіля Sonata Hybrid. Визначна подія відбулася в рамках цьогорічного Нью-Йоркського мотор-шоу. Екологічно чистіший бізнес-седан відрізняється від свого серійного братика іншою формою решітки радіатора та фар. Крім того, у машини видозмінені обвіси. І що важливо, гібридна соната може похизуватись значно кращими аеродинамічними показниками. Гібридна система поєднує в собі 2,4-літровий бензиновий двигун потужністю 169 кінських сил та електричний мотор на 40 конячок. Сукупна потужність обох силових агрегатів більша, ніж в аналогічних гібридів, приблизно на 20 кінських сил. Електродвигун живиться енергією літій-полімерної акумуляторної батареї, яка на 15% легше за нікель-метал-гідридні, які використовують інші виробники. Завдяки цьому Hyundai Sonata Hybrid важить усього 1560 кілограмів. Знову ж таки, менше за ближчих конкурентів. Дружня до екології модель може розганятись виключно на енергії електромотора до 100 км на годину. Апетити щодо пального Hyundai Sonata Hybrid демонструє взірцеві. Близько 5,5 літрів бензину на 100 кілометрів шляху. Автомобільне життя Вадима Зарічного починалось цілком традиційно. У 18 років – водійське посвідчення. На другому курсі інституту – перший автомобіль. ВАЗ-2105. Непогано, як на 80-ті роки. А трохи згодом машини стали невід'ємною частиною його життя. Кар'єра в автобізнесі стрімко пішла вгору, і Вадим певний час очолював автомобільні компанії та салони. Саме тоді пристрасть до авто стала просто таки маніакальною, принаймні на цьому наголошували його друзі. Це, мабуть, дуже складно пояснити з точки зору психології, але у мене це була якась, мабуть, все-таки определений психоз. Тобто, виходила якась нова модель, мені цікаво було її, скажімо так, протестувати, спробувати, мені цікаво було, скажімо так, її порівняти, в чому вона превосходить, в чому вона не превосходить. І, по большому счету, це теж така цікава, можна сказати, юмористична історія. Мені мої автомобілі лічні допомагали продавати автомобілі, які стояли в автосалоні. Тобто я не предлагав клієнтам, допустимо, протестувати якусь машину спеціальну для тест-драйва. Я говорив, садитесь в мій автомобіль, попробуйте, і ви самі все поймете. Ну і, відповідно, в це час проводив свою роботу. Тож, зважаючи на активну зміну автопарку, не дивно, що ця соната в автомобільному житті Вадима ювілейна, 40-ова. Придбання новинки чимось подібне до попередніх покупок. Побачив, захопився, купив. Їдучи по трасі Київ-Харків, остановившись в 2 часи ночі попити кофе на одній із заправок, я, скажімо так, увидів 2 телевізійних екрани, і на одному з них крутили ролик, презентаційний ролик цієї моделі рекламний. І перше моє впечатлення було, от є так зараз модне слово, вау-ефект. То есть я так посмотрел, думал, сначала мне показалось, думаю, неужели Hyundai сделал настолько интересную по дизайну и стремительный автомобиль. Ну и фактически, скажем так, присмотревшись уже и увидев значок Hyundai, я даже постарался дождаться повтора этого ролика, но его уже не повторяли, понятное дело. То есть это было такое озарение, можно сказать, какой-то инсайт внутренний и телевизионный. И фактически, скажем так, это было первое знакомство с этой машиной. Потім було детальніше вивчення моделі на інтернет-сайтах. І вже за пару днів Вадим направився до салону на своєрідне рандеву. Сподівання виправдались і сумнівів не залишилось. Причому наш герой підкреслює, що це не тільки емоційна покупка. Модель точно вписалась у всі його вимоги щодо власного автомобіля на сьогоднішній день. Я вам скажу так, чим старше становишся, тим для мене лично меншу роль грає так називаємо традиційне слово «понти». Тобто я становлюсь все більше раціоналістом, і для мене на сьогоднішній день найважливіші критерії – це именно комфорт лично для меня, а не показушное выступление перед окружающими.
Саме керуючись принципами раціональності, Вадим не залишає «Сонату» єдиним авто в гаражі. Седан слугуватиме машиною для мегаполісу та далеких подорожей. Для активного відпочинку є позашляховик. На своїй новенькій «Сонаті» автовласник проїхав усього 500 кілометрів. Але багатий досвід і уважність до всіх деталей вже дозволяють йому робити перші висновки щодо експлуатаційних якостей моделі. Вот эта безступенчатость в переключении передач меня уже радует. То есть он очень мягкий, скажем так. Он очень мягкий, плавный и информативный. Ну, прежде всего, очень хорошую шумоизоляцию. То есть, ну, сейчас скорость пока до 120-130 км максимум была, но шумоизоляция очень хорошая. То есть, спокойно можно, не напрягая голос, разговаривать с пассажиром. Прекрасная акустика, удобная посадка, хорошая эргономика. Але у новій «Сонаті» є ще одна властивість, яка, можливо, примусить Вадима трохи пригальмувати у гонитві за новими враженнями і на тривалий час залишитись власником цієї моделі. Я рассматривал седан, потому что только седан с большой колесной базой, скажем так, машина наиболее пригодная для трассы. Это однозначно. Но если говорить о классических седанах, будем так говорить, то на них мне садиться не хотелось, потому что не хотелось чувствовать себя уже, можно сказать, пожилым человеком. Эта машина фактически, она совмещает в себе какой-то молодой дух и совмещает качество большого седана. Вот это, наверное, ее основные параметры, можно так сказать. В лінійці Hyundai «Соната» – одна з трьох моделей, які демонструють стабільно високий рівень продажів у всьому світі, адже вже подолано 5-мільйонний рубіж. Тож модель має усі підстави для збереження титулу флагмана модельного ряду корейського бренду, в тому числі і в Україні. Наш час вичерпано. Наступної суботи на вас чекає нова зустріч. До побачення!